себе, тому що ви нам потрібні. Такі люди, як ви, вони нам дуже потрібні, так, розумієте? Так, так. Ви нас запалюєте, ви нас підтримуєте, ви даєте нам віру. Ви нам даєте, знаєте, можливість повірити в власні сили, да. Тому що не кожен може там думає, хто я такий? Та я ніхто. Що я можу зробити? Нічого. Так, так, а отак кожен один, другий, третій згуртувалися і вже сила якась. Уже ми маємо якусь певну вплив. Тому щиро вам дякую. Я вас безмежно люблю. Все, тримайтеся. Я вас люблю. Хай вас Бог береже. Ангела вам охоронці. Дякую. До побачення. До побачення. Боже. Я не буду ходити за вами, а то я... Не треба ходити. Пані Ганю, я вам тут сюди світло. Ви виключаєте, що? Нехай.